Дякую, шановні колеги, дякую за запрошення і Інституту стратегічних досліджень імені Володимир за те, що ви такі серйозні розмови вчергово організовуєте. Да? Ну, тут пролунали дуже важливі думки, і як я дуже часто цитую Ігоря Гуменного, одного з таких українських виробників, лідерів своєї галузі в світі, да? Він каже, для того, щоб бізнес розвивався, як розвивається вірус, йому так само потрібно створити умови, да? Тоді буде розвиток. Тобто і роль держави має якраз в цьому полягати. Да? Держава і влада взагалі не може виступати пасажирами, спостерігачем того, як процеси відбуваються самі собою, тому що так, як вже сьогодні тут озвучилось, само собою ми прийшли до того, що в нас загальний обсяг експорту в усі країни світу, всіх товарів, 34 мільярди доларів на рік, да? Із них 66% сировинні. Тобто, якщо так взяти, тобто, починаючи від там зерно, руда, кукурудза, донедавна ліс-кругляк, поки не заборонили експорт і так далі. Да? 66 сировинні. Більш того, якщо ми порівняємо це з ВВП, наприклад, одного міста Мюнхена, де 3 мільйони людей живуть, там 100 мільярдів євро ВВП міста. А в нас 34 мільярди, експорт країни 43 мільйони всіх товарів в усі країни світу. Тобто це показує, що сьогодні ми, на жаль, такий економічний карлік. З одного боку, це велика проблема, з іншого боку, це велика можливість, бо все-таки, ну, велика освічена нація, да, якщо взятися за розум, да, я думаю, що це не питання не якщо, а коли, то ми можемо це дуже серйозно, швидко змінити. Я дуже коротко пройдусь по тим ініціативам, на яких ми зараз зосереджуємось, і те, що ми довго розробляли, і сьогодні більшість цих ініціатив внесена в парламент, вони потребують підтримки бізнесу, бізнес-асоціації для їх прийняття, потребують активної позиції, бо, на жаль, дуже часто в уряді ми чуємо, ну, а від нас не вимагають цього. От ми там зустрічаємось там з Європейською бізнес-асоціацією, там з іншими поважними асоціаціями, да, і вони кажуть, ну, в принципі, це нас не дуже турбує. Ті, хто більше заточені на імпорт, на ввезення товарів в Україну, їх взагалі ці питання, які ми тут сьогодні почали обговорювати, вони їх не дуже турбують. Але ми концентруємося якраз на потребах виробників реального сектору економіки і тих, хто виготовляє продукцію з високою доданою вартістю. Тому тут пролунало вже питання номер один – вартості фінансування. Да? Ми розуміємо, що ми не можемо сьогодні, на жаль, поміняти керівництво Нацбанку, політику Нацбанку так, як треба це треба зробити. Але ми розуміємо, як покроково навіть в цій ситуації зробити доступні кредити. Да? Три таких практичних механізми. Один – експортно-кредитне агентство, яке ви вже назвали. Два роки ми за нього боролися, закон прийнятий, підписаний президентом, строки виконання порушені урядом, але нещодавно ми зустрічалися з прем'єр-міністром, він розуміє проблему, він особисто пообіцяв, що найближчим часом ми виправимо цю проблему, експортно-кредитне агентство буде створено, і ми бачимо, де потенційно взяти кошти на його фінансування, не ті 200 мільйонів гривень, які закладені, бо це нічого, да? Мова йде про сотні мільйонів доларів США, наприклад, є проєкт так званий EDP, Export Development Project, за яким Світовий банк надає Україні 150 мільйонів доларів США. І от питання, куди підуть ці кошти, чи вони підуть на сировинну аграрку, чи вони підуть на хай-тек, залежить від конкретних урядових рішень. Тому ми зараз в парламенті не підтримали ратифікацію угоди, в якій не прописано, що ці кошти виключно мають йти на хай-тек, на машинобудування, виробництво з високою доданою вартістю. Та там сьогодні так само можуть прийти сировинні аграрії і отримати кредити по 4%. Ми проти цього. Тобто, перше, це експортно-кредитне агентство. Друге, ми вважаємо стратегічно, це переорієнтація тих коштів кредитних, ну, окрім коштів МВФ, бо в них інший мандат. Знов-таки, переорієнтація з кредитування держави, те, що відбувається сьогодні, на кредитування малого і середнього бізнесу, да? Тобто, такі більш прямі підходи. Наприклад, взяли ми кредит у Японії там, під 2,5%. Треба його не в бюджет заливати, да? Потім ніхто його ніде не знаходить, а треба його з фіксованою маржою видавати на ринок тим підприємствам, які мають, які там, може, є вже не стартапи, а готові виробництво з експортним потенціалом, так далі, там, з фіксованою маржою, там, під 4,5 ті саме відсотки кредитувати, тоді буде розвиток. Да? Тут же перегляд цілої діяльності Нацбанку. Ми внесли проєкт змін до Конституції, 175 депутатів-авторів до нас приєдналися. Мова йде про те, щоб зробити мандат, як у Федеральної резервної системи США. Це тільки в нас. Нацбанк займається боротьбою з інфляцією. Це ідіотизм вищого гатунку. Да? Наприклад, в Штатах на Федеральна резервна система займається сприянням економічному зростанню довгостроковому, поміркованому рівню ставок кредитних і ще й подоланню безробіття, тобто сприянню повної зайнятості населення. Да? Коли ми це пропонуємо в Україні, нам кажуть, ви там комуністи, ви там, що ви придумали, ми показуємо, що це так працює в США, і це викликає певне здивування. Да? Тому це щодо здешевлення кредитів. Так?
Значить, друга складова, як зняти податки, значить, з промислових інвестицій, зробити більш фінансово доступною модернізацію, створення нових виробництв. З високими шансами ми вже наступного тижня вийдемо в парламент з законопроектом про індустріальні парки на друге читання. Тобто для грінфілд-проєктів і для проєктів, де сьогодні немає виробництв, може навіть колись вони там були, створення спеціального податкового режиму, тимчасове звільнення від податку на прибуток, звільнення від імпортного мита на виробниче обладнання, розстрочка на 5 років імпортного ПДВ на виробниче обладнання, спеціальний режим, за яким там будуть визнаватися рішення міжнародних судів, продовження до 360 днів терміну повернення валютної виручки, тобто низка таких речей, які в сукупності роблять інвестиційну революцію в країні. Да? Причому вони не загрожують існуючій податковій базі, бо існуючі підприємства не можуть замаскуватися під індустріальні парки, це тільки додаткові інвестиції. Окрім цього, ми просуваємо ще два законопроекти про трьохрічну розстрочку імпортного ПДВ на виробниче обладнання по території всієї країни, да, і нульове ввізне мито на виробниче обладнання теж по всій країні, по всіх галузях промисловості. От ми вважаємо, що такий пакет єдиний, да, індустріальні парки, це зняття податків з промислових інвестицій, що це здатно серйозно змінити інвестиційний клімат країни, не на папері, да, там, не якісь там 10 позицій в рейтингу Doing Business, і, ну, інвестори рахують бізнес-кейс, да, ми хочемо, щоб інвестори порахували бізнес-кейс, побачили, що для них інвестувати в Україну, в виробництво, в інфраструктуру стає вигіднішим. Тому це такі податкові ініціативи. Да? Революційний законопроект, який ми внесли в парламент, до речі, він використовує провідний досвід Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю. Він значно ближче до моделі цих країн, ніж до європейської. Це безкоштовне приєднання до інженерних мереж. І причому, знов таки, ініціаторами так само виступили ми з Олегом Ляшком, але нас підтримали понад 30 народних депутатів з усіх фракцій і груп. Тобто всі ці законопроекти, про які я кажу, вони є міжфракційними, мають високі дуже шанси на прийняття. Тобто там детально виписані механізми. Ідея цього закону проста, що якщо монополіст виставляє технічні умови інвестору, да, то він має знати, що після завершення будівництва об'єкту він зобов'язаний викупити інвестора цей актив протягом півроку. Да, і це йде за рахунок інвестиційної складової тарифу. Ну, це логічно. Це все одно, що ви сідаєте в таксі, да, таксист вам каже, давай 30 гривень за посадку і ще 10 гривень хабаря, щоб не було 70 гривень. Да. Оце приблизно так, як воно працює сьогодні. Сьогодні інвестора грабують 4 рази. Да. Значить, ми пропонуємо нормальну модель, коли все сплачується в тарифі, інвестиційна складова, а приєднання є безкоштовним, і таким чином ми знімаємо бар'єр на вхід в економіку. Це логічно, тому що в нас сьогодні дефіцит катастрофічний. Нам сьогодні, щоб вирівнятися за інвестиціями з Польщею, да, нам треба залучити 200 мільярдів доларів США, щоб вирівнятися, а зараз у нас 40. От зараз у нас 40 мільярдів прямих іноземних інвестицій, нам треба ще 200, щоб на душу населення вийти на рівень Польщі. Да? Нацбанк прогнозує, що там наступного року в нас буде плюс 2 мільярди. Порахуйте самі, 100 років нам до Польщі, да? Якщо вона постоїть на місці. Ну це просто смішно, це несерйозно. Тому щоб це змінити, тому ця модель. І нарешті останній такий великий законопроект – це «Купуй українське, плати українцям», який надзвичайно потрібен всім виробничим підприємствам в Україні, в тому числі машинобудівним. Да? Я от кілька прикладів наведу. Ви знаєте, що Київ купив, наприклад, вагони польські ПЕСА, да? Замість того, щоб купити львівський електрон, замість того, щоб купити дніпровський Татра-Юг, чи вже Запоріжжі виробляють вагони. Да? Я говорив позавчора з директором Smart Maritime Group, це виробник найбільших українських суднобудівна компанія. Да? Значить, адміністрація морських портів України купує голландські кораблі, купує, а не їх. Да? І питання і вартості кредитів, і конкурентності по ціні, бо коли в них, наприклад, йде кредит 1-2%, да, і ще там ЕК покриває ризики і упаковує фінансово, да, а в нас кредит там понад 10%, ЕК не працює і так далі, то за 2 роки виробничого циклу набігає така собі вартість, що наші кораблі виявляються при самій низькій зарплаті в Європі дорожче, ніж інколи навіть, ніж голландські. Ну, це просто несерйозно. Да. Значить, і подібні випадки, чи я не кажу, от ми нещодавно були на Моторсічі у пана Богуслаєва, то Україна купує єврокоптери замість того, щоб купувати гелікоптери Моторсічі. Ну, це економічний ідіотизм і самогубство. Тому, щоб покласти цьому край на системній основі, ми внесли оцей «Купуй українські, плати українцям», який передбачає формулу, за якою ті виробники, які використовують українську працю, матеріали, енергію, сировину, кредити, отримують цінову перевагу. Тобто місцева складова в формулі приведеної ціни 20%. Таким чином, ті, хто використовують українські, вони отримують перевагу. Причому закон не дискримінаційний, тому ми спокійні, ми пройдемо
будемо, навіть якщо на нас там подадуть в суд, судові ці, ми впевнені, що ми виграємо, тому що нема дискримінації, рівні умови для всіх виробників в світі, використовуєш українське, отримай перевагу, це справедливо. Через це ми бачимо, що потенційно українські виробники отримують доступ до 100 мільярдів гривень ринку, який сьогодні вимивається на, через імпорт. Тобто сьогодні державні закупівлі 275 мільярдів гривень на рік. З них 38% за експертними оцінками – це імпорт. Повний імпорт або частковий, то й від собі. Да? Тобто зробити додатковий доступ для наших виробників ще до 100-мільярдного ринку. Тому це ті от пріоритетні ініціативи, на яких ми концентруємось. Тому, причому вони міжгалузеві, будуть працювати для всіх високотехнологічних галузей одночасно. Тому якщо у вас будуть конкретні пропозиції, листи на підтримку цих ініціатив, бажання приєднатися до нашого промислового руху і лобі, я, до речі, вас запрошую принагідно. У нас наступний четвер в Верховній Раді о 2-й годині ми ініціювали круглий стіл по законопроекту «Купуй українське, плати українцям». Я вдячний всім промисловцям, хто підтримує, вдячний всім науковцям. До речі, читав дуже потужну статтю Олексія Жмеренецького про такий розумний протекціонізм. Це дуже, дуже правильно. Тому, будь ласка, приходьте теж і ви на наш захід. Дякую.